Україна. Кажуть, що тимчасово закривається від іноземців. У Кабміні сподіваються, що міграційні обмеження допоможуть зупинити зростання захворюваності на коронавірус. Уряд ухвалив таке рішення на сьогоднішньому засіданні. Виняток буде зроблено для тих подорожувальників-іноземців, хто має посвідку на проживання в Україні, іноземних студентів, що навчаються в українських вишах, транзитних пасажирів, представників міжнародних місій тощо. Кабмін також продовжив до 1 листопада адаптивний карантин всередині країни з розподілом на зони та посилив обмеження, які діятимуть на цей час. Зокрема, міністри заборонили в регіонах, які перебувають навіть у зеленій карантинній зоні, дискотеки, роботу нічних клубів та розважальних закладів. 5 днів тому ми перетнули позначку 100 тисяч випадків захворювань на коронавірус в Україні. У нас фактично по 1,5-2 тисячі нових хворих щодня. Зараз ми розгортаємо і активно готуємо лікарні другої черги для прийняття хворих на коронавірус. Ми закуповуємо додаткові апарати ШВЛ. Збільшення захворюваності в останні тижні змушує нас діяти більш рішуче.